Перший слой асфальту практично прокладений, тому що половина вулиці від вулиці Жемайте до Мінайської, воно зроблено. Сьогодні там роблять тротуари, покриття тротуарів з фемів. І тут завершується покриття першого слою асфальту. Завтра приступає організація, яка цим займається, до основного слою асфальту, покриття вулиці. Потім переходимо на облаштування парковок вздовж всієї Швабської, навіть до вулиці, Жемайте, будуть ялинкою стояти машини, велика кількість машин може бути тут розміщена.